Під час війни майже кожен відчуває тривожність і страх. Аби відволікти себе від поганих думок, люди обирають алкоголь як ліки для моральної перезагрузки. Насправді ж міцні напої є сильними депресантами. Часте вживання алкоголю може привести до хронічного алкоголізму та інших захворювань. Тривале вживання спиртного може стати причиною порушення кровотворення, анемії та раку крові. Ще здавна вживання спиртного вважалося чоловічою розвагою. Через буденний стрес звичку пиячити перейняли й жінки. Чим відрізняється жіночий алкоголізм від чоловічого, розповідає нарколог. Характерні особливості розвитку жіночого та чоловічого алкоголізму, вони між собою майже не відрізняються. Однак є певні закономірності, які змушують відділяти жіночий алкоголізм як окрему хворобу. Загалом це йде різниця між чоловічим і жіночим, в тому, що жіночий алкоголізм, він більше на емоційному плані. Залежність від алкоголю у чоловіків може розвиватися десятиліттями. Жінці для формування поганої звички достатньо 3 років, зазначив лікар. У жінок процес звикання до алкоголю відбувається набагато швидше, ніж у чоловіків. Це при умові, якщо вони випивають однакову кількість алкоголю. Основна причина полягає в тому, що у жінок зазвичай менша маса тіла і загальна кількість рідини в організмі. Крім того, жіноча залежність, вона є сильніша, а лікування від неї проходить складніше. Майже кожного дня ми наштовхуємось на стрес. З початком війни до переживання стресу додавалася і тривога. Чисельна кількість людей намагається лікувати їх алкоголем. За словами лікаря, спиртні напої не мають лікувальної дії. Люди думають, що алкоголь – це їхній рятівник. Але це не так. Він діє як, ніби як транквілізатор. Але потрібно пам'ятати, що це тільки миттєве. Більшість місцевих жінок стверджують, що не вважають міцні напої засобом боротьби зі стресом, та до жіночого алкоголізму ставляться негативно. Краще десь вийти в ліс, наприклад, да? Тобто на природу, зв'язок з природою, тобто десь може на річку, от, ну щось от такого плана. Краще все ж таки не до алкоголю звертатися. Жінський алкоголізм, не тільки жінський, і мужський, дуже плохо. В першу чергу здоров'я, нерви, на мозг впливає. І коли чоловік не руководить сам собою, а їм руководить алкоголізм, звісно, це дуже плохо. На жаль, порівняти статистику алкогольної залежності до війни і під час воєнного стану фахівцям не вдалося. Наприклад, до війни статистика була досить вражаюча. Чесно кажучи, я коли подивилася цифри, мене вони вразили. Тобто із всього населення України близько 100 тисяч є жінок-алкоголіків. І це багато. Це кожна 200-та жінка страждає на алкоголізм. Фахівці стверджують, що жіночий алкоголізм лікується лише в разі, якщо пацієнтка дійсно бажає побороти свою залежність. Назавжди позбутися алкогольної залежності можна, але це потрібно, щоб сама людина цього хотіла. Тобто, якщо вона дійсно звертається до нас за допомогою, ми їй надаємо цю допомогу. Але це не буде працювати, якщо, наприклад, її сім'я приведе цю жінку, і жінка почне казати: «Ні, дякую, я нічого не хочу». Тобто ми мусимо працювати з тими людьми, які хочуть собі допомогти. Психологиня пояснила, чому вживати напої зі вмістом спирту саме під час воєнного стану в країні може бути небезпечно навіть у малих дозах. В кризових ситуаціях може призвести до того, що не встигнеш зреагувати адекватно на якусь подію загрозливу, в якій потрібно швидко видати якусь реакцію і щось зробити, а алкоголь цю реакцію притупляє. І це потрібно просто свідомо до цього ставитися, що це є дійсно небезпечно. Тож алкоголізм призводить як до фізіологічних, так і до психологічних наслідків. Забутися в алкоголі – не вихід. Краще знайти інший спосіб відволіктися від подій сьогодення.